Вешу тут є. Пластики з'їдай. Так, і ще один. Ти роздягнула. Подвезла її. Яка вона була рада. Яка вона була рада, жінка. Їжа їсти хочеться кожен день. Нічого. Оце по дві роздали їм і все. Бабочкам там, двом бабочкам. Аж отам над путями. Рада до безумія була жіночка. Роздавали сьогодні ми хліб. Роздаємо два рази на тиждень. Ну, люди приходять, допомагаємо. За багатьма просьбами приходять. Кому-то хліб, кому-то воду. Кому-то просто допомогти. Ну, як обично, везде. Кому-то страшно, кому-то заховатися може треба. Воду возять, якщо треба, приходять. Самі навіть їздять і питають, якщо вам треба воду, то ми вам привеземо. Хліб регулярно ми тут беремо, бо тому що ми тут близько, тут пункт незламності. Тож ми беремо, нам завжди вислухають, допоможуть у всьому. Ми їм дякуємо, хай Бог хранить їх на всіх кроках життя. В Десенесі нікому не легко працювати, ні в Запоріжжі, ні в Оріхові. Тут, да, тут треба постійно внимання, бдітельність. Тому що от як прилетіло тут рядом, от, це добре, що тут нікого не було. Повилітали і окна, повилітали криші. 50 метрів відсюди каб упав. Керована авіабомба. Важко, звісно, ну. А хто ж, якщо не ми будемо це робити? Так і працюємо. Такий подарок нам кацапи зробили. Ось осколок який. Товщина ось яка. Куски. Жінкою були в Запоріжжі. Це пожар. Тільки в четвер тільки приїхали 13 числа. Повбирали, поприбирали, чуть-чуть трошки підпололи. А пожарники дзвонять, тут утром 5 часов їдьте, бо у вас, каже, біда, прилетіла бомба. Це приїхало таке. Вчора поприїжджали, трохи понакривали, поприкидали, а сьогодні утром приїхав знову. Наверно, ще дужче порозбивало, було не так. Знову десь прилітало, бо знову все валялося, ще дужче. А це... Вікно розбито повно. От там на стелі навіть впало і в спальні, і тут. Ось і двері виламало тут, ось і вікно, ось крайнє теж. Місто постійно знаходиться під ударами авіації, керованих авіабомб та артилерійських. Їх на Оріхів скидають два види, одна 500 кілограмів, друга 1500. Якщо керована авіабомба вагою 500 кілограмів попадає в жилий будинок, то його зносять вплоть до фундаменту та ще й углиблюється у землю. Якщо вже 1,5 тонни, то таке як 3-4-поверхова школа злажується в ноль повний. Така волна, щоб позривало все, не люстерний.